Дивись, тут пелікани так. Там ті роки я знімав тут їх. Вони тут. Їхні тут пристанище. А купаємося ми за тими пальмами спереді, туди на океані, в тій стороні. То я зараз назад піду на ту сторону, туди там, де Оушенсайд, та сторона дорога, туди і туди, до кінця, і туди ж піду купатися на океан.